Всім привіт! Мене звати Саша Філіп, і сьогодні в мене друга частина розпаковки з магазину Hobby Dunya, турецького магазину. Тут у мене будуть зовсім трошечки натурального каменю, будуть скляні намистини, будуть намистини з різного композитного матеріалу, наприклад, як ось ці. Значить, це не натуральний матеріал, і я навіть сумніваюся, що це пресований камінь. Це, скоріш за все, щось штучне. Я його взяла за його яскравість, цей матеріал. Можливо, десь фрагментарно використовувати, або в якісь такі літні яскраві прикраси. Ну, зараз недоречно про літні прикраси, але якось, знаєте, коли щось тобі підвертається і за зручною ціною, то ти просто береш, особливо, якщо ти маєш таку можливість. І ви пам'ятаєте з першої розпаковки, з першої частини, що хом'як в той день був дуже активний, мій особистий. Значить, я взяла ось таку крихту, жовту, блакитну і зелену. Такий самий матеріал я взяла в іншій формі, ще в кубику. Ось такий, подивіться, яка яскравість. Оці ось низочки я взяла саме через їх кольори. І крім того, що вони зроблені ніби як під нам відомий всім цей говліт, турквеніт, щоб це не було. Але воно ще чим якось так, бачите, лаком покрите. Воно блищить. Ось, і за рахунок цього зовсім по-іншому виглядає. Ось, таке яскраве, цікаве. І такий же самий матеріал я взяла ще в дисках. Ось таких. Вони не великі, дрібненькі, але я подумала, що нехай буде в мене різні фактури матеріалу. Тут у мене блакитний, жовтий, чорний і червоний. І зелений. Ну так, намагалась підбирати такі кольори, які між собою гарно було б зміксувати. Наприклад, жовтий з зеленим, а не погано, чорний з червоним, блакитний так само з жовтим. Тобто всі ті матеріали, кольори, які гарно між собою міксуються. Ось така ось у мене яскравість. Зовсім не зимова, але трошки піднімає настрій, правда? Коли за вікном сірість, то кольори завжди допомагають. Принаймні частково. Далі я вам покажу, напевно, те, що я купила з каменю. Ну, ось такі камінь. Я думаю, що це щось пресоване, тому що, чесно кажучи, я коли їх замовляла, я думала, що це буде скло. Що це буде скляні намистини. Я очікувала на прозорість. Але прийшло ось це. Ну, це якийсь пресований камінь, не знаю, який конкретно. Це не скло точно, тому що такі намистини я вже раніше десь брала, у мене були такі намистини. Це якийсь пресований камінь. Розмір 10 мм і колір такий, чесно кажучи, він фіолетовий, але він такий не дуже чітко він видний, цей колір. І якась така поверхня в них така трошки пошкрябана, ну, щось я... Ну, це єдина позиція така, яка ти очікуєш чогось одного, а прийшло щось непонятно що. Далі, ось такі чеські намистини з чеського скла, такі ронделі. Дуже мені вони сподобались. Не дивлячись на те, що це скло, подивіться, по-перше, які вони яскраві, які вони приємні. Одна в одну намистинки, всі красиві, всі прекрасні. Нема в мене ще ідей, але я вибрала два кольори спеціально, щоб їх поєднати між собою. Жовтий з зеленим. Такий соковитий, яскравий колір. До того ж, подивіться, зелені намистини, вони навіть з таким якимось ефектом, як під камінь зроблені. Бачите, якось так пофарбовані, з такими цяточками чорненькими. Ну, такий цікавий матеріальчик. Нехай буде. Тепер я вам покажу перламутр. Дивіться, я взяла перламутрові диски. Ось такі у мене 4 низочки. Брала таких кольорів більш-менш натуральних. Під бохо. Щось під бохо робити. Такий сірий. Ну, сірий – це не те, що прям натуральний. Я мала на увазі не натуральні кольори, а такі спокійні. Спокійні
З кольорами поки що все, так? Такий от сірий. Я дуже люблю сіру кольорову гамму, дуже. Вона в мене якось, знаєте, не асоціюється з сірістю і невзрачністю. Вона в мене асоціюється з якоюсь благородністю і витриманістю. Ну, щось таке. Коричневу гамму теж дуже люблю. Вона така базова, знаєте. Вона, мені здається, підходить всім. Просто всім. Так само, як і сірий. Ну, можливо, не всім, але мені підходить, тому я так, з такою теплотою ставлюся. Ну, і синій. Сині оці чіпси, диски перламутрові. Такі от. Ці трошки більші, а ось ці такі бежевого кольору. Такі теплі карамельні кольори. Ці вужчі, ці тоненькі. Ну, не набагато вони тонші, але тонші. Бачите, так, якщо порівняти. Ну, взяла. Взяла. Буде щось. Так, наступні у мене намистинки кам'яні. Вони продавались, крім ось цих, вони продавались всі в одній позиції, просто треба було обрати собі колір. Це теж натуральний камінь, але він, ну, це теж щось таке тоноване, пресоване. Не до кінця можна зрозуміти з опису, що це за камінь. Ось ці мені сподобалися. Такі цікаві. Такий зелений тут теплий. Неочікуваний. Це намистинки розміром 6 мм. У мене просто закінчились намистинки такого розміру. А інколи, знаєте, буває потрібно або поштучно десь ставити, або просто прикраса вимагає якоїсь делікатності і основний матеріал має бути такий якийсь тонесенький, невибагливий. Ось. І тому я собі взяла в різних кольорах декілька низочок, просто щоб вони були про всяк випадок. Так, найкращий мій екземпляр, ну як найкращий, кришталь. Кришталь. Намистинки кришталю, ці тут, здається, навіть не 10, а 12 мм, якщо я правильно розумію. Ну, якщо ось це 10, дивіться, ну, так, я думаю, 12. Так. Вони не всі ідеальні. Тут є моменти в деяких намистинах. Я вже подивилась, тут трошки щось відбите. Ось тут з краєчку. Показую, але не вам. Але це точно кришталь, тому що тут майже в кожній намистині читається ось цей візерунок кварцевий, знаєте? Це не бульбашки повітря, це саме ось ці включення, які характерні для кварцу. Хто має справу з натуральним камінням, той, думаю, розуміє. От бачите? Тобто, кристал кварц. Не всі намистини ідеальні, але за таку ціну приємно мати гірський кришталь. І залишилося в мене скло, скляні намистинки. Спочатку покажу вам маленькі, ну як маленькі, 6 мм. Я взяла собі прозорі і блакитні. Просто поповнила базові запаси, базових кольорів, вірніше. А, до речі, я ж вам не показала. 4 мм лавракіт. Він такий серенький, він чимось схожий на лабрадор. Може, навіть це його родич, тому що, бачите, щось там десь блищить. Може, є якась інша назва в перекладі, але я, чесно кажучи, не знаю. Словники мені ніяк не допомогли перекласти назву цього каменю. Ніяк, абсолютно. Тому, можливо, це якийсь родич лабрадора. А може і ні. Ну, схоже, бачите, щось таке. Щось таке є. 4 мм. Так, і ось ці базові скляні намистинки. Я їх взяла по два ряди, тому що в мене була ідея зробити, ну, знову ж таки, коли ця ідея втілиться чи не втілиться, це таке питання. Але коли я щось замовляю, ну, якось приходять деякі думки, треба записувати, а то через тиждень вже не згадаю.
зробити якусь багаторядну прикрасу в поєднанні цих двох кольорів. Тобто дивіться, як воно гарно поєднується. Однакова ну, ця прозорість, білий з блакитним. Ну, не знаю, я дуже люблю таке поєднання. Щось там накрутити, придумати. Ну, фрагментарно. Навіть якщо ця ідея в мене перегорить, то все одно намистинки дуже симпатичні. Дуже симпатичні. Далі в мене з блакитного кольору ось такі ще крупні намистини є, скляні. Далі вже будуть в мене скляні намистини. Ну, подивіться, ну краса ж. Дуже красиві намистини. Крупні. Люблю цей колір. Фіолетові. Такі теж, ці меншого вже діаметру, ці, напевно, 8 мм. 8 мм. Ось прекрасний екземплярчик. Я такі вже раніше брала, вони до сих пір в мене ще є низка таких. Але я вирішила докупити, раз уж я вже грибу, то думаю, догребу ще й цих. Вони красиво виглядають. Далі, скляні намистини, це, напевно, навіть не 12, а 14 мм. Це теж скло, але воно, ви бачите, підходить під димчастий кварц. Схоже. Але це, мені здається, ну ні, я не пам'ятаю 100%, але димчастий кварц я, по-моєму, не замовляла. Ну, це скло. От. І ось такого плану намистинки з огранкою, це 10 мм. Порівнянні з цими вони виглядають такими малесенькими. Але вони з огранкою. За рахунок цього вони виглядають дуже красиво. Здавалося б, скло, звичайне, так, а як гарно виглядає. Тобто для тих прикрас, які подешевше, на різний карман, скажімо так. На різну ціну прикраси. Або якось фрагментарно поєднувати. От. І добрала я ще отакі от намистини. Я вам такі показувала, колись я брала. Але цього разу низка якась прийшла трошки. Тут поприплюснуть якась форма в них. Бачите? Не така рівна. Це вже штучний матеріал. Але інколи за рахунок свого кольору він буває потрібний. Такі от в мене сьогодні покупочки. Вірніше, не сьогодні, але ну, продовження. Продовження. Дякую вам за увагу. Не забувайте поставити лайк цьому відео. Сподіваюсь, вам сподобалося або просто було цікаво. Підписуйтесь, коментуйте. Бажаю вам всього найкращого. Бувайте!